Гра за комп'ютером на шалені гроші. Кіберспорт набирає обертів. Восени у Дніпрі відбудеться чемпіонат України з призовим фондом в 1 мільйон гривень. Їх отримає команда з 5 учасників, яка стане найкращою. Як відрізнити ігроман ви чи потенційний майбутній мільйонер, розбиралась Валерія Ковалінська. Це Ростислав. Йому 17 і він кіберспортсмен. Це той чоловік, який віддається любимому ділу. І починає зарабатувати на цьому гроші. Щодня присвячує комп'ютерним іграм 4 години. Рік тому стрілялкою в командній грі виграв 50 тисяч гривень. Команда, поняття Counter-Strike, дуже складна. Це 5 чоловік, які максимально качественно взаємодіють. Ми тут дуже важливе взаємопонімання, психологічний настрой. Планує заробляти значно більше. Так, на вихідних у Нью-Йорку відбувся чемпіонат світу з кіберспорту. За перше місце 16-річний переможець отримав рекордні 3 мільйони доларів. А це аргентинець після турніру обіймає батька. Хлопцю 13 років. За п'яте місце йому вручили 900 тисяч. Це все тобі. У команд є менеджери та навіть психологи. Професійних кіберспортсменів перекуповують команди. Все, як у тому ж футболі. Вони мають контракти та отримують зарплату. Аби потрапити на міжнародний турнір, необхідно пройти онлайн-відбір. Спробувати свої сили може будь-хто. У Федерації кіберспорту України розповідають, що серед учасників з 30 країн світу українців не було. Один гравець намагався пройти відбір, але через поганий інтернет не зміг. Восени в Дніпрі проведуть наш український чемпіонат з призовим фондом 1 мільйон гривень. Зараз в областях проводять відбірні тури. По двом дисциплінам Counter-Strike і Dota, по факту, це спорт з елементами шоу, який заточений на те, щоб ребята, які відточили майстерство в якійсь ігрі, могли це показати на професійному рівні. Психолог каже, навіть у назві дисципліни є хитрість. Зі словом «спорт» таке захоплення легше сприймати. Гра слів. Дуже важливо розрізняти, дійсно, де залежність, а де це професійне заняття кіберспортом. Наголошує, що варто адекватно оцінювати свої можливості та розуміти, що до кіберспорту ще треба дорости. У більшості підлітків це звичайна ігрова залежність. Можливо, і переросте кіберспорт, але у одиниць серед мільйонів. Жінка називає ознаки ігрової залежності. Якщо ви помітите їх у своєї дитини, варто втрутитись. По-перше, це втрата звичайного ритму життя. Вона відсторонюється від реального спілкування, потреб, там, в їжі. Вона там може навіть не помічати, що вона хоче там до туалету сходити. Психолог нагадує, що Всесвітня організація охорони здоров'я вже визнала ігроманію психічним розладом. Залежність від онлайн та відеоігор внесли в каталог захворювань. Тим часом Федерація кіберспорту бореться за те, щоб в Україні кіберспорт визнали офіційно. Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко та Геннадій Шульгат, Спецкор, 2+2.